На референдум 1991 року було винесено одне питання. Чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Понад 90% населення тоді відповіло позитивно. Це ознаменувало появу незалежної держави Україна. Сьогодні ж, говорять учасники тих подій, не все, що планувалося, вдалося реалізувати. Перш за все, на нашу думку, це із-за непідготовленості і неорганізованості національно-демократичних сил. От. В зв'язку з цим до влади за 23 роки в кінці прийшли злочинні елементи на чолі, ви знаєте, з ким, з Януковичем. Саме правління останнього президента спровокувало чергове невдоволення з боку громадян України. Це в результаті призвело до Майдану, зазначають учасники круглого столу. Ми виступали не персонально проти Януковича, чи проти там Клюєва, чи хто. Ми виступали проти системи влади, яка в нас була. На жаль, в нас люди якби персоналі поміняли, система влади в нас ще не змінилася. В нас немає ні нормального суду, в нас немає ні прокуратури, яка б дійсно слідкувала за дотриманням законності. В нас інші владні структури, вони поки що не працюють на український народ. На референдумі 1 грудня 1991 року проти незалежності України переважно висловилися жителі Кримської АРСР та східних областей держави.